Владислав з Харкова. У рідному місті мав власний бізнес. У березні приїхав у Хмельницький. Нині на підприємстві виготовляє буржуйки. Адже в Харкові і самому з родиною довелося ховатися від війни у бомбосховищі. Не один тиждень, тобто, і це була якраз холода, зима, тобто, ну, я це все знаю. Тому маю допомагати зараз людям, щоб всі були в теплі. Вони потрібні на сховища, на випадок, якщо не буде взимку опалення. Наразі на підприємстві 5 розварювальників. Більше місяця опановує нову професію 19-річний Максим. Хлопець каже, за день вдається зробити 2 таких пічки. Одну буржуйку, ну, години 4-3, залежно як піде. Я не люблю монотонну роботу, а тут кожного дня щось різне, різні процеси, різні матеріали. Це цікаво. Олексій – електрозварник з досвідом. Спеціальні пічки на підприємстві виготовляють вже 5 років, тож процес налагоджений. Спочатку береться лист, розкреслюється по площинам, потім на гільйотині рубається і вже окремі деталі вирізаються на пласт. Дивлячись, як використовувати, можна використовувати 10 років, можна використовувати і декілька місяців. Буржуйки для укриттів в хмельницьких багатоповерхівках почали виготовляти у вересні. Управляючі муніципальні компанії «Центральна», «Проскурівська», «Південно-Західна», «Озерна» та «Дубове» уклали договори на постачання 300 пічок. Вартість однієї – 3200 гривень. Виготовили 75 штук. Буржуйки компактні, легкі, легко можна їх переставити, легко змонтувати. От виготовляються вони з металу товщиною 3 мм. Опалити можна... Ну, любими видами палива. Можливо, дрова, можливо, вугілля, можливо, та же бумага, картон. Одна така пічка здатна обігріти приміщення площею до 100 квадратних метрів до 15-18 градусів тепла. Можна на ній також готувати їжу. Кілька буржуйок менших розмірів виробники нещодавно відправили в Миколаївську область для військових. Звертаються волонтери. От буквально вчора до мене зателефонувала одна волонтерка, попросила підготувати декілька буржуйок на Донецький напрямок, в ту сторону, десь там воїни-захисники наші. От, тому ми зараз будемо старатися і туди зробити. У Хмельницькій міській раді наголошують, війна непередбачувана і треба бути готовими до надзвичайних ситуацій. Управляюча компанія отримала завдання виготовити по 50 пічок. Всі ці роботи виконуються виключно за кошти управляючих компаній, тобто за кошти співвласників багатоквартирних будинків. Якщо буде потреба, вони будуть встановлюватися в місцях укриття. Резерв, який, я сподіваюся, ніколи не знадобиться хмельничанам, який, я сподіваюся, ми поступово будемо віддавати для наших воїнів на східній і південній рубежі. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.